Доброго дня! Моє ім'я Лисенко Петро. Я художник і маю честь входити до складу журі 59-го сезону Golden Time TV. Я з великим задоволенням ознайомився з чудовими творами учасників цього сезону. Різноманіття жанрів, ідей, технік вражає. Дуже цікаві роботи виконані і в цифровій графіці. Я би хотів відзначити художників, роботи яких, на мій погляд, були кращими. З кожним сезоном їх стає все більше і більше. Ольга Бистров, Юлія Мелесик, Олена Трутнєва, Карина Ганькович, Лана Міщієва, Юлія Меджік, Олена Вернегородська, Марина Ілюсіна, Вікторія Ярош, Микита Семаго, Юрате Лабанаускене, Вікторія Гиль, Ніна Джесінхе, Йоланта Мотієджайтіян, Тодор Стойнов, Юлія Пахольська-Кочубей, Ларол Дизайн, Елена Гаврилова, Ганна Гамор, Олександра Хай-Матіш, Анна Сухая, Сайфудінова Вікторія та Олена Куценко. Я дякую всім талановитим учасникам цього конкурсу. Ви всі художники, талановиті. І я бажаю вам, щоб ви досягли всіх вершин, до яких ви прагнете. Ви робите цей світ кращим і красивішим. Я вдячний організаторам цього конкурсу і бажаю всім миру, щастя та вдачі.